Міцкевич, чуття, тому що чого воно було, знаєш? Коли ти перший раз тримаєш палець над пультом режисерським, над кнопкою, палець прямо трясся у мене, це буде, я це пам'ятаю перші рази. Тепер цього страху немає, але ти думаєш вже більше про те, що бачиш глядачі в кадрі. І ти вже більше думаєш про сам ефір. Ну, ти не переживаєш, але відчуття відповідальності, звичайно, є. О 6-й ми вже всі на роботі, так як і ви. Ну, готуємося з вечора, щоб все було у нас по плану. І завжди прямий ефір – це прямий ефір. Він не передбачуваний, хоча у нас іде все за сценарієм. Головне для нас те, щоб глядач нам довіряв і, звичайно, інформація, яку ми йому подаємо, щоб вона була якісною і перевіреною. За останній рік зміни, які я помітила, це те, що ми намагаємося спілкуватися із нашим телеглядачем, радіослухачем, як зі своїм другом. Я дуже хвилювалася, в мене було дуже багато питань, я насправді не знала, як відбувається процес виготовлення контенту, як правильно вести себе в кадрі. Дуже багато було нового для мене, але було таке відчуття, дуже хотілося занурити в цей світ. І я безмежно дякую обставинам, що я потрапила саме сюди. Це справді робота, яка надихає, яка створює настрій кожен день. Наші двері відкриті завжди, будь-хто може прийти. Це може бути будь-який працівник суспільного, він може потрапити до керівництва, так і будь-хто зі сторони. Тобто, якщо до нас хтось хоче потрапити, наприклад, на екскурсію або на будь-які інші заходи, ну, тобто подивитися, як ми працюємо. Ми завжди відкриті, ми готові прийняти, ми готові спілкуватися з будь-ким, ми готові говорити про все. У нас немає заборонених тем, у нас немає якихось секретів, ну, тобто ми відкриті абсолютно для всіх.